Ахо, мій дух вітає ваш дух. Не дивлячись на досить багато тем, які зараз для нас є об'єктивно болючими, важливими, все одно хочу з вами поговорити про таку тему, як гроші. І я думаю, що людство не дуже добре розуміє взагалі, яку функцію вони виконують, що це дійсно енергія, це наша енергія, така монетизована, тому що для того, щоб їх заробити чи якось в своє життя, щоб вони до нас прийшли, була витрачена певна кількість якоїсь енергії нашої, чи нашого досвіду, чи нашої роботи, чи якщо це гроші з неба там в вигляді подарунків на спадщини якоїсь, то це також там є там певні затрати наші енергетичні. І тому ми можемо казати, що гроші – це така монетизована наша енергія. І саме зараз, коли Україна отримує дуже багато допомоги від різних країн, ми ніби, знаєте, у нас такий секс умовно, ми обмінюємося цими енергіями, обмінюємося тим, що ми отримуємо від них гроші, а самі виконуємо величезну роботу по захисту не своєї території, а взагалі принципів правди, справедливості, честі, мужності і того, про що людство заявляло, да, таке офіційне людство, я маю на увазі сучасне, але саме за це воювати не готове. Тому ми мусимо воювати, тому що це наша територія, це наше життя, але все одно цінності, які ми захищаємо, цінності, які ми постулюємо, це загально такі прийняті лозунги, які ми чули протягом на протязі там якоїсь кількості часу. І точно так же всередині країни зараз. Дуже багато донатів, дуже багато люди одне одному допомагають, родичі там десь одне одного підтримують. Тобто дуже багато, ну, принаймні, із того, що я бачу. І я взагалі для мене ця тема була завжди дуже цікава, як ми через гроші обмінюємося цими енергообмінами. І тема така для багатьох і болюча, і важлива, тому що гроші – це справа не в них, а в тій, як, в тому якості життя, яке нам вони пропонують. Тому що від них залежить і якого рівня здоров'я в нас буде, і харчування, і одяг, і досуг наш, і наші мандрівки, і вчителя, і знання. Тобто все це сьогодні ресурси, тому гроші – такий певний код, який всередині нашої системи, який дає, висвічує той чи інший рівень соціальний, той чи інший рівень нашого благополуччя. Тому що слово «благополуччя», воно не лише про матеріальне, а і про можливість отримувати певні блага. Да? А вже куди ви там їх будете використовувати, тому що можна завтра потратити їх на руйнування свого тіла там, чи свого життя, а можна навпаки цей ресурс, це благо побудувати по-іншому. І я останніх 2 місяці прожила таку свою історію, хочу зараз нею поділитися, яка мені відкрила ще один такий промінь бачення, ось кут зору, яким я хочу з вами поділитися, можливо, це і для вас буде також важливо. Ми коли були на Авалоні, хто знає, пам'ятає цю поїздку, де ми були в Англії, спочатку в Стоунхенджі, потім в Ластонбері, ми активували там центр Авалону як центр кристалічної решітки свідомості планети. Ми луч нашу Софію Київську окремо запросили. Це була гарна така добра робота по активації нової енергії, енергії Матері Світу, тому що новий Авалон – це такий портал, вход в райський світ. І я отримала інформацію, що Україна буде таким новим Авалоном, новим оплотом, новим фракталом, порталом, через який людство буде
усвідомлювати, бачити, проявлятися в цих нових системах цінностей, в свідомості нові. Ну, все те, що ми зараз вже з вами за цих більше ніж півроку активно бачимо, да, що крім війни, скільки багато політичних, економічних, соціальних, етичних і інших таких прошарків нашої життєдіяльності сюди входять. І далі у нас, я запросила на ці медитації, це були 3 медитації, де в прямому ефірі ми виходили, люди одягали навушники і проходили з нами цю медитацію. Ми там були з групою фізично, а люди проходили цей шлях з нами в режимі реального часу. І після цього ми потрапили в чудове казкове місце, в центр Аура Соми. Є такий напрямок, який працює аура, це тіло світа, сома – це тіло, тому вони працюють з аурою, з тілом світа для того, щоб діяти і працювати з фізичним тілом. І вони працюють з есенціями кристалів, есенції, там у них є архангелів, і така величезна система, прекрасна, раджу з нею ознайомитись, хто не знайомий. Ось ми були в них в такій штаб-квартирі, на їх фермі, де вони вирощують ці всі рослини, і в них там є чакральний шлях, де вони, я не знаю, там він кілометр, чи я ніде не знайшла інформації, але ми прям довго йшли. Кожній чакрі своя поляна предназначена, там свої рослини, свій кристал стоїть іноді, якийсь 2-3-метровий величезний, каміння різне, яке привезено з різних сторін світу, які володіє цими спектрами, енергіями. І ось ми використовували цей шлях як певний камертон для того, щоб піти по цьому своєму золотому шляху, піднятися до гори, потім знову вниз опуститися. Нам проводив цей шлях, цю медитацію безпосередньо Майкл, який являється зараз директором і хранителем таким, тому що Вікі як основоположниці вже немає в цьому фізичному тілі. І, тобто це був такий нам великий подарунок зверху. І я в ефірі тоді вийшла і сказала тим, хто був у нас на медитаціях в Авалоні і в Стоунхенджі, що я для вас запишу цю медитацію. Ну, пообіцяла, і вже пройшло більше 2 місяців, і я ще до позавчора не могла свою цю обіцянку виконати і зовсім не розуміла чому. Зовсім не розуміла чому. Тому що я тільки сідала її записати, тільки сідала, от у мене немає енергії і все. Немає, ніби я напишу цей текст, він буде, можливо, чудово звучати. Накладаємо класну музику якусь, да, по камертонам всіх чакр. Тобто для мене нічого з точки зору процесу не було складного, але немає енергії. І я вже почала казати навіть своїм менеджерам, я не розумію, що це. Мені треба подарувати. У нас там жде більше 1000 чоловік цю медитацію. Вони своїх двійників якби не забирають, тому що шлях не завершений. І я не знаю, що мені робити, тому що я можу це зробити автоматично, але це буде нечесно. Ось, люди просто погуляють, а я не відчуваю в цьому енергії, не відчуваю, що вона буде активна. І потім проходить час, і ми знову їдемо до Британії, вже їдемо до Камелоту, місце, де був король Артур, для того, щоб активізувати спектр Ескалібура, як я розуміла, а потім я побачила, що і лицарів Круглого столу, які були таким всесвітнім об'єднанням, яке поклялося допомагати людству навіть з того світу в їх боротьбі, війні за правду, честь, за світле, і цей Ескалібур, як виявилося, не просто той священний меч, який був подарений жрицями Авалону, королю Артуру, а взагалі всі оці спектри, тому що там були лицарі із Африки, із Півночі, і, тобто, це не просто були англійські лицарі, а з усього світу така міжнародна організація була того часу.
І вона нараховувала, по-моєму, 150 лицарів. І якщо ви ці картинки пам'ятаєте, де вони такі мечі поєднують, оце є канал, спектр, і вони поклялися. І коли була ця активація, то я побачила, як у цей дух цих воїнів, оці спектри, заходили в тих солдат, заходили в тих воїнів, які будуть, які воюють на стороні правди, які воюють за істину, які на цьому полі бою зараз знищують зло і все останнє. І отак була ця активація. І там в розмові з організатором, яка допомогла нам цю поїздку зробити, а вона і була соорганізатором поїздки в цей в Авалон. А щось ми за цю медитацію почали говорити. Вона каже: ой, до речі, там вже після того, як всі поїхали, так як ця медитація була не запланована, і те, що Майкл нам зможе її провести, про це ніхто навіть не думав. Вона не була в нас в прайсі, і нам дали цей прайс, і ми вже з чоловіком заплатили. Я кажу: що значить ви заплатили, якщо це мій проєкт? А вона: ну, нам було соромно вас уже турбувати, ми були такі вдячні, що ви взагалі нам дозволили бути з вами разом, пройти цей шлях, і ми якби так з гарних сподівань. Я кажу: ти розумієш, що виходить? Я зараз хочу подарувати те, за що я не заплатила, і те, я сама там прийшла клієнтом. Клієнтом, який може там отримав дійсно там свою користь, але я не маю зараз входу задля того, щоб я могла туди запрошувати інших. Тих, хто чекає, і може взагалі потім, хто хоче пройти в квантовому полі цей чакральний шлях. Але якщо я заплатила, то я тоді можу дарувати, я тоді можу записувати, я тоді можу танцювати, ми там уже можемо тоді, да, там, що хочемо робити, тому що вже це наше. Отак працюють енергетичні входи. І тоді наступний день, чи в той же день, у нас був Атмасатсанг, і я була під враженням оцього всього, що думаю: Боже, ну нібито, ну яка різниця, людина від чистого ж серця. І я отримую відповідь, що повинна була тоді сказати подарунок. Да, тоді, якщо мені подарували, то я дарую це іншим. Але кажу про те, що з подякою до, да, там, родини Рідванських в даний момент. І показали дуже багато оцих наших, як борги працюють, як донати працюють, як коли ми даємо більше, ніж чи даємо в борг гроші і не з серця. Як. Тобто дуже-дуже багато для мене чогось висвітило, що я вже була певна, що я знаю. І це такий був вступ великий, бо я хотіла так швидше з вами просто поділитися, що в оцій всій війні, оці енергопотоки грошові, вони дуже-дуже важливі. І з однієї сторони, ми повинні бути дуже вдячними за тим, хто нас зараз підтримує і допомагає саме грошима. А ці гроші йдуть не лише на війну, ці гроші йдуть на відновлення інфраструктури, на допомогу людям, які зараз залишились без житла, чи на якісь медичні послуги. А з іншого боку, вони виконують свій борг, віддають. По-перше, це не просто українцям допомагають, бо всі такі добрі, а вони виконують свої обіцянки. Коли в Будапештському меморандумі Україна відмовилась від ядерної зброї, то світ нас запевнив, що він нас захистить. Коли ядерні держави сказали тим, хто віддає ядерку, що тепер ми вам будемо допомагати, то зараз вони, знаєте, одне діло пообіцяти, а інше – ну ось, давайте. Ось, давайте. І ніхто не хоче Третьої світової, бо це безглуздя для всіх. Але гроші в даний момент – це те мінімальне, що вони повинні давати. І тому в нас з однієї сторони вдячності, з іншої сторони з величезною достойністю і самоповагою. І ми зараз не можемо відчувати себе джебраками, які падають і кланяються, що ой, дякую. І при цьому не ставати, ви нам тут винні, тому давайте і побільше. Да? Тобто це така дуже важлива золота середина.
яка повинна бути в кожного українця, серединна, тому що ми не знаємо, як ці баланси. Ми не знаємо, де ми робимо більше для світу, ніж він для нас. Чи світ зараз дійсно робить більше, чи я певна, що все дуже рівноважено. Ось, але оце достойність, рівна спина і партнерство, тому що цим країнам також є куди дівати ці гроші, одні дають, інші не додають, треті там якось відсиджуються по типу, нібито це не наша історія. Це все якби така вселенська канцелярія, бухгалтерія, вони там самі знають, і ці всі статисти. Але ми з вами повинні знати, що ми в цій величезньому енергообміні виконуємо свою функцію. І ще раз повторю з подякою, з повагою, з самодостойністю і не западатися в якісь там не верхи, не низи. І це дуже-дуже важлива позиція, тому що оці енергопотоки, які зараз як живлення певне працює, і є ж, ми знаємо, що є і крадіжки, є багато чого, але оці наші «я», централізовані в кожному з нас, можуть давати таку в цьому цитоскелеті енергетичному, да, який не видно очима, але на якому на напружності певній дуже багато чого може висвітитися іншого, достойного, чесного, то я дуже захотіла записати це відео, щоб досить складні ці речі пояснити ось трішки на таких прикладах. Тому це велика війна на різному рівні, кожен за неї платить дуже велику свою ціну, хтось поки не платить відсиджує, хтось, але завіряю, все це дуже в рівновазі знаходиться в світі і ще буде рухатися, але щоб не було цих якихось там вулканів і стихійних дій енергетичних, оця рівновага всередині у нас повинна бути, щоб, знаєте, навіть в цьому бурлящому океані ми мали свою статичну рівновагу. Ну, маю надію, що трохи донесла. Люблю, цілую, обнімаю, всім серцем, Еви.